Я визнав себе цілковито переможеним і, не привертаючи уваги, вискочив у засклені двері на зовнішню галерею. Виття переслідувало мене, як помста. Я опинився на безлюдному помістку, і все навколо раптом угамувалося. Я спустився блискучими сходами в глухій тиші і зібрав думки. Внизу мені зустрівся один з лікарів. Він перетинав двір і заговорив зі мною. «Зайшли одвідати свого матроса, капітане? Гадаю, завтра його відпустимо. Ці нетями навіть не уявляють, як слід берегти здоров'я. Між іншим, до нас потрапив старший механік з того пілігримського судна. Цікавий випадок. Крайня стадія білої гарячки. 3 дні він пив без просипу у винарні то грека чи італійця. Ну, як бачите. Подейкують, що за день він видудлював по 4 пляшки бренді. Мабуть, всередині він устелений гартованим листовим залізом. Голова? Так. Голова, звичайно, не витримала, проте цікаво те, що в його маренні помітна певна система. Я намагаюся з'ясувати. Незвичайне явище. Логічна система при білій. Власне, йому мали б вижатися змії, але цього немає. Добрі давні традиції в наші дні не шануються. Його галюцинації, сказати б, жаб'ячі. Ха-ха. Ні, серйозно. Мені ще ніколи не траплявся такий цікавий випадок білої гарячки. Як він вижив після такого запою, не збагну. Міцний горішок. Та ще й 24 роки в тропіках. Вам було б цікаво подивитися на нього. Дивовижний суб'єкт. З медичного погляду, звісно. Хочете подивитися? Я слухав його щемним зацікавленням та враз, прибравши заклопотаного вигляду, з жалем промимрив щось про брак часу і поквапився потиснути йому руку. До речі, гукнув лікар мені навздогін, він не зможе бути присутнім на суді. Як ви гадаєте, його свідчення дуже важливі? Та ні, озвався я вже від брами. Розділ 6. Влада, очевидно, дотримувалася аналогічної думки. Судове слідство не відклали. Його провели у визначений день в ім'я правосуддя. Зала була переповнена, бо всі виявляли неабияку цікавість до цієї справи. Яким чином Патна зазнала аварії, встановити було годі. Суд і не мав цього на меті. На суд прийшли всі моряки порту, разом з представниками ділових кіл узбережжя. Знали вони про це чи ні, але сюди їх привабила цікавість чисто психологічна. Всі вони очікували якогось незвичайного викриття, що показало б силу, могутність, жах людських почуттів. Природно нічого такого не сталося. Допит єдиної людини, здатної і охочої відповідати – марно обертався навколо добре відомого факту. А втім, чи й могло бути інакше? Мета офіційного слідства – не істотне запитання «чому», а поверхове «яким чином?». Юнак міг би їм відповісти, але офіційні запитання відвертали від тієї єдиної важливої правди, яку мені та й решті присутніх варто було взнати. Та хіба можна сподіватися від службових осіб, щоб вони ставили запитання, чи боліла душа у підсудного? Скорше вони спитають, чи боліла у нього печінка. Я не хочу сказати, що судді були обмежені. Голова був напрочуд толерантний. Один з асесорів, рудобородий шкіпер вітрильника, мав благочестиві нахили. Другий був Брайерлі, великий Брайерлі. Ви, певно, чули про знаменитого Брайерлі, капітана першокласного судна пароплавства «Блакитна зірка». Саме він і був другим асесором. Здавалося, його
У 32 роки Брайлі став капітаном одного з найкращих суден Східного торгового флоту. В цілому світі не було кращого судна, по-моєму, якби спитати Брайлі відверто, він визнав би, що й рівного йому капітана годі шукати. Вибір було зроблено вдало. Решта людства, яка не командувала сталевим пароплавом «Осса» швидкість 16 вузлів, заслуговувала хіба що на співчуття. Він рятував потопаючих на морі, рятував судна в лихі часи, мав нагороди, іменний золотий хронометр та бінокль з урочистим підписом від якогось чужоземного уряду на подяку за геройські вчинки. Я відчував до нього симпатію, хоча дехто важким духом дихав на нього. Не маю ані найменшого сумніву. До мене він ставився зверхньо, напевно, якби ви були можновладним володарем, в його присутності вам теж довелося б відчути свою неповноцінність. Проте я на нього не вельми ображався. Розумієте, він зневажав мене не за щось певне, не за мої особисті якості. Просто я належав до тієї дрібноти, якій не пощастило в цьому світі. Не поталанило бути видатним Монтегю Брайерлі, капітаном Оси, власником іменного золотого хронометра і бінокля в срібній оправі, що свідчили про високу навігаційну майстерність та відчайдушну сміливість. Мені бракувало гострого усвідомлення своїх чеснот та заслуг. До того ж, я не мав такого чудового чорного мисливського пса, як Брайерлі. Так само фатально не пощастило в житті ще одному мільярдові 200 мільйонам людських істот. І я вирішив, варто змиритися з його добродушною зневагою задля того привабливого, що в ньому було. Я ніколи чітко не усвідомлював, які саме риси його мені подобалися, але часом я йому заздрив. Отруйні стріли життя проникали в його самовдоволену душу не глибше, ніж подряпини шпильки на гладенькій поверхні скелі. Цьому можна було позаздрити. Коли він сидів поруч непоказного блідого судді, його самовдоволення являло мені та й цілому світові гранітну твердість. Невдовзі після цього Брайерлі наклав на себе руки. Не дивно, що справа Джима була обтяжливою для нього. І коли я з певним острахом розмірковував про його глибоке презирство до молодого звинуваченого, він, видно, мовчки розслідував свою власну справу. Вирок був однозначний – винен, а таємницю свою він забрав із собою, кинувшись у море. Якщо я, бодай, трохи розбираюся в людях, справа ця була надзвичайної ваги. Один з тих випадків, що пробуджують ідеї. Я, напевне, знаю, що тут причина була не в грошах, не у вині, не у жінках. Він стрибнув за борт через тиждень після завершення слідства і менше ніж за 3 дні після того, як пішов у плавання. Ніби там, посеред океану, йому зненацька широко розчинилася брама іншого світу, щоб прийняти до себе. Його сивоголовий помічник, першорядний моряк, розповідав цю історію зі сльозами на очах. Коли вранці помічник вийшов на палубу, Брайерлі сидів у штурманській рубці і щось писав. «Було за 10:15, згадував помічник, – «і середню вахту ще не змінили. Капітан покликав мене до себе. Щиро кажучи, капітане Марлоу, мені не хотілося йти. Соромно визнати, але я просто терпіти не міг бідолашного капітана Брайерлі. Ніколи ми не бачимо людей по-справжньому». Його призначили капітаном, обійшовши багатьох, і мене також. Він, як ніхто, вмів дати вам відчути вашу нікчемність, бодай простим доброго ранку. Я звертався до нього лише в службових справах, і щосили стримувався, щоб говорити ввічливо. Тут він собі полестив. Я часто дивувався, як міг Брайерлі витримувати його грубощі. «У мене жінка і діти», вів далі старий. 10 років я слугував компанії і весь час чекав на підвищення, недоумок. От Брайерлі і каже мені: «Ходіть но сюди, містере Джонс,
таким величним тоном: «Ходіть-но сюди, містере Джонс». Я увійшов. «Позначмо координати судна», – мовив він, схиляючись над картою з циркою. Рік було виведено червоним чорнилом угорі. Капітан Брайерлі ніколи не користався понад рік тією самою картою. Я зберіг її. Скінчивши писати, він встав, глянув на свої позначки, посміхнувся і зиркнув на мене. 32 милі тримайтеся цього курсу, і все буде гаразд, а потім можете звернути на 20 градусів на південь. Той рейс ми проходили на північ від Гектор Бенк. Я відповів: «Гаразд, сер», не розуміючи, чому він так клопочеться. Все одно я мусив покликати його перед тим, як змінити курс. Щойно пробило 8 склянок. Ми вийшли на місток, і другий помічник доповів: 71 по лагу. Капітан Брайерлі дивиться на компас і роззирається довкола. Ніч була темна і чиста. Зорі світили яскраво і холодно, наче взимку у високих широтах. Раптом він мовив зле чутним зітханням: «Я піду на корму і сам поставлю для вас лаг на нуль, щоб не припуститись похибки. Ще 32 милі цим курсом, а тоді ви в безпеці. Поправка до лага – 6%. Отже, ще 30 миль цим курсом, а тоді повертай праворуч і відразу на 20 градусів». Ніколи раніше він стільки не говорив. І без потреби, як тоді мені здавалося. Я промовчав. Він спустився по трапу, а пес, який удень і вночі скрізь бігав за ним на зерці, також пішов униз. Я чув, як процокотіли капітанові підбори по палубі, і його слова звернені до собаки: «Вертайся, ровере, на місток, друже, іди мерщій». Потім він гукнув мені з темряви: «Містере Джонс, зачиніть ровера в рубці, добре?» Востаннє чув я голос Брайерлі, капітана Марлоу. То були останні слова, що він їх вимовив при живій душі. Голос старого затремтів. Він боявся, що ровер кинеться слідом за ним у море, розумієте? Голос його зривався. «Так, капітане Марлоу, він приладнав для мене лаг. Він, чи повірите, навіть змастив його краплиною олії». О 5:30 помічник боцмана пішов зі шлангом на корму мити палубу, та незабаром кинув роботу і прибіг на місток. «Містере Джонс, ідіть на корму. Я натрапив на дивну річ. Мені не хотілося б її чіпати». То був золотий хронометр капітана Брайерлі, акуратно підвішений за ланцюжок до поруччя. Тільки я побачив його, мене щось ніби вдарило. Я заточився. Немов на власні очі я побачив, як він стрибнув за борт. Я міг би точно сказати, де це сталося. Лаг показував 18¾ милі. На грудщоглі бракувало 4 кофель нагелів. Мабуть, поклав їх до кишені, щоб легше піти на дно. Боже мій, чого варті 4 залізні кофель нагелі для такого дужого чоловіка, як капітан Брайерлі? Очевидно, останньої миті його певність у собі трохи похитнулась. Я певен, то було вперше і востаннє в житті, коли капітан Брайерлі виказав слабкість. Але я знаю, стрибнувши за борт, він уже не намагався плисти. А якби він упав за борт випадково, то йому стачило б мужності цілий день триматися на воді, сподіваючись на чудо. Він заставив 2 листи. Один компанії, другий мені. В листі до мене були різні службові поради. А я ж служив на флоті, коли його ще й на світі не було. А також міркування про те, як мені поводитися з нашими босами у Шанхаї, щоб вони призначили мене командиром Оси. Капітан Брайерлі писав мені, ніби батько рідному синові,
А я ж був на 25 років старший і ковтнув солоної води, коли він ще під стіл пішки ходив. В листі судновласникам, він був розгорнутий, щоб я міг прочитати, він писав, що завжди віддано виконував свій обов'язок. Аж тепер та навіть зараз він не підводить їх, оскільки лишає судно найкомпетентнішому морякові з усіх, кого він знає, маючи на увазі мене. Він також писав, що як цей останній крок не позбавить його їхньої довіри, то вони візьмуть до уваги мою чесну службу та його рекомендацію, коли після його смерті потрібно буде заповнити вакансію. І ще багато такого. Я не вірив своїм очам. У мене в душі все перевернулось. Вів далі старий, збентежений вкрай. Можна було подумати, що капітан Брайерлі стрибнув за борт єдину, щоб відкрити бідолашному чоловіку. Певно, я так глипнув на нього, що він почав заїкатись. Забубонів, що розуміє моє розчарування. Звісно, сам-то він ні до чого. Компанії видніше. Шкода. «Не зважайте на старого Джонса», – сказав я. «Він до такого звик. Хай йому грець». Я зразу побачив, що вразив його зманіжене вухо, а коли ми вперше сіли разом снідати, він почав присікуватися до порядків на судні. То те йому не так, то те. Я зітнув зуби, втупився в тарілку і щосили стримувався. Аж ось мене прорвало, і я йому дещо висловив. А він як скочить навшпиньки, як розпустить своє дженджуристе пір'я, геть чисто півник. Я вам покажу, з ким ви маєте діло. Я вам непокійний капітан Брайерлі. Воно й видно, кажу я похмуро, і вдаю, що цілком зайнятий своїм біфштексом. «Ви, старий грубіяне, містере Джонс, і вся компанія про це знає», – вириснув він. А служники стоять і слухають із роззявленими ротами. «Може і так», – відповідаю йому, «але мені гідко бачити вас у кріслі капітана Брайерлі». І з тими словами відклав ножа та виделку. «Ви самі не від того, щоб сидіти в цьому кріслі», – глузує він. Я вийшов з кают-компанії, зібрав свої речі і опинився на причалі ще до того, як прийшли портові вантажники. Ось так, викинутий на берег після 10 років служби. А за 6 тисяч миль звідси жінка і четверо дітей на моєму утриманні. Так, сер. Я покинув усе, бо не міг стерпіти, щоб ображали капітана Брайерлі. Він лишив мені свій бінокль і попросив доглянути собаку. Аго, ровере! «Бідолаха! Де капітан, ровере?» Пес подивився на нас своїми згорьованими жовтими очима і сумно сховався під стіл. Старий вів далі. «Так, у нас пам'ятатимуть капітана Брайерлі. Я написав його батькові, проте у відповідь ані слова. Ні «дякую вам», ані «забирайтесь під три чорти». «Чому він наклав на себе руки, капітане Марлоу? Як по-вашому?» – спитав Джонс, стискуючи долоні. «Чому? Розуму не приберу. Навіщо?» Він стукнув себе по низькому зморшкуватому чолу. «Якби він був бідний, старий, повуха в боргах, невдаха або не сповна розуму, але він був не з тих, хто божеволіє. Повірте мені, чого помічник не знає про свого шкіпера, те не варте уваги. Молодий, здоровий, забезпечений, ніяких турбот. Часом сиджу я тут і думаю». Думаю, аж поки голова в мене починає гудіти. Мала бути якась причина. І раптом бідолашного старого Джонса ніби осяйнуло. Наостанку він знайшов слова, що вражали своєю глибиною. Висякавши носа, він скрушно захитав головою. «Ні ви, ні я, сер, ніколи не були про себе такої високої думки. Востаннє я розмовляв з Брайерлі під час судового слідства». Це було після першого засідання. Він вийшов разом зі мною на вулицю. Я з подивом помітив, що Брайерлі роздратований. Як правило, коли він спускався до бесіди з будь-ким,
то тримався холодно і стримано. «Розумієте? Мене просто змусили взяти участь у цій справі», – почав він і довго нарікав на те, як обтяжливо щодня приходити в суд. «Бо знає, скільки часу це тягтиметься? Не менше, як 3 дні, гадаю». Я вислухав його мовчки. «Яка з того користь? Це найбезглуздіша справа, яку тільки можна уявити», – запально провадив він. Я зауважив, що іншої ради не було. Брайерлі перебив мене з якоюсь прихованою люттю. Я весь час почуваю себе дурним. Я підвів на нього очі. Він різко спинився, схопив мене за вологу сурдута і легенько його смикнув. «Навіщо ми мучимо того хлопця?» Це запитання було настільки співзвучне моїм похмурим думкам, що я, пригадавши, як тікав шкіпер-німець, відповів тої ж миті. «Будь я проклятий, якщо я знаю. Може статись, він сам хоче цього». Брайерлі сердито мовив. «А вже ж! Хіба він не розуміє, що його клятий шкіпер ушився? На що він сподівається? Його вже нічого не врятує. Для нього це кінець». Кілька кроків ми пройшли мовчки. «Навіщо бабратися в цьому багні?» – вигукнув Брайерлі, вживаючи енергійного східного виразу. Я зауважив, що, як відомо, шкіпер Патни міг скрізь запопасти грошей для втечі. З Джимом було інакше. Власті тимчасово поселили його у будинку моряка, і, мабуть, у кишені в нього жодного пені. Щоб утекти, потрібні гроші. «Потрібні?» «Не завжди», – мовив він з гірким сміхом. І додав: «Ну, то нехай зариється на 20 футів у землю і лишається там. Присягаюсь Богом, я зробив би так». Не знаю чому, але тон його зачепив мене, і я відповів: «У цьому є своєрідна мужність витримати все до кінця, як він це робить». «К бісу мужність», – буркнув Брайерлі. «Така мужність не допомагає людині триматися рівно, і мені начхати на таку мужність. Скажіть краще, що це своєрідне боягузтво, легкодухість. Я дам 200 рупій, якщо ви докладете ще 100 і вмовите хлопця ушитися звідси завтра, якомога раніше. Він, здається, порядна людина, він зрозуміє. Цей розголос надто жорстокий, надто жахливий. Коли тубільці, серанги, ласкари свідчать у суді, то можна згоріти від сорому. Все це принизливо. Невже ви, Марлоу, не розумієте, наскільки це огидно? Ви моряк? Якби він утік, все відразу припинилося б?» Брайерлі вимовив ці слова з надзвичайним запалом і потягся за гаманцем. Я спинив його і холодно сказав, що, на мою думку, боягузтво цих 4 не така вже важлива річ. «А називати себе моряком?» – сердито вигукнув він. Я відповів, що справді називаю себе моряком і, сподіваюся, не безпідставно. Він вислухав і велично змахнув рукою, ніби позбавляючи мене моєї індивідуальності, вергаючи мене в натовп. «Найгірше те, – мовив він, – що вам, хлопці, бракує самоповаги. Ви мало думаєте про те, якими вам належить бути». Доти ми поволі йшли вперед, а тепер спинилися навпроти управління порту, поблизу того місця, де грубезний шкіпер Патни зник, як пір'їнка, підхоплена бурею. Брайерлі не вгавав. «Це ганьба. Звісно, до нас потрапляють усякі. Серед моряків бувають і непритворені негідники. Але хай йому чорт. Ми ж повинні зберігати фахову гідність. Нам довіряють, розумієте? Довіряють. Порядна людина не вчинила б так. Навіть якби корабель було навантажено старим лахміттям. Єдине, що нас пов'язує один з одним, це прагнення саме такої порядності. А подібні вчинки руйнують довіру. Моряк може прожити все життя на морі і не зазнати небезпеки, яка вимагає найсуворішої витримки. Проте, коли обставини вимагають, а вже ж, якби я, він замовк на півслові і вів далі вже іншим тоном. «Я дам вам 200 рупій, Марлоу, а ви побалакайте з хлопцем, будь він проклятий, краще б мені його ніколи не бачити. Моя рідня трохи знає його родину».
Батько його – парафіяльний священник. Пригадую, одного разу я зустрівся з Може, у бідолашного Браєрлі це вихопилося мимоволі? Натякав на те, що моя особа варта уваги не більше, ніж перша ліпша комашка. І тому я обурено відкинув його пропозицію, певний, що судове слідство – суворе покарання для Джима. І переживаючи його, він спокутує свій тяжкий гріх. Браєрлі пішов розгніваний. Тоді його душевний стан здавався мені загадковішим, ніж нині. Назавтра в суді я сидів осторонь. Звичайно, я не забув розмови з Браєрлі, а тепер міг спостерігати за ними обома. Поведінка одного здавалася похмуро зухвалою, другого – повною зверхності і нудьги. Проте це могли бути поверхові спостереження, адже я знав, що Браєрлі лише вдає знудьгованість, отже і Джим, найімовірніше, не відзначався зухвалістю. Я гадав, що він зовсім втратив надію, і саме тоді наші погляди зустрілися. Джим так зиркнув на мене, що пропадала найменша охота забалакати до нього. Хай би там що було, зухвалість чи відчай, я нічим не міг зарадити йому. Ішов другий день розгляду справи. Скоро після того, як ми обмінялися поглядами, допит було знову відкладено на завтра. Білі зразу ж посунули до виходу. Джимові ще раніше сказали зійти з підвищення, і він міг вийти одним з перших. Я бачив його широкі плечі і голову проти світлих дверей, поки я поволі пробирався до виходу, розмовляючи з випадковим знайомим. Я міг бачити Джима із зали суду, обіпершись на балюстраду веранди. Він стояв спиною до потоку людей, що струмував униз сходами. Далі розглядалася справа про побиття якогось лихваря. Звинувачений статечний селянин з рівною білою бородою сидів на рогожі якраз за дверима. Навколо нього сиділи навпочіпки і стояли його сини з дружинами, дочки, зяті, мабуть, чи не половина села. Струнка темношкіра жінка з напівоголеною спиною, з відкритим чорним плечем і з тонким золотим кільцем у носі раптом заговорила голосно, різко. Мій супутник мимохідь підвів очі. Ми вже вийшли і опинилися якраз за широкою спиною Джима. Можливо, саме ці селяни привели в суд жовтого собаку. Пес, як усі тубільні собаки, мовчки і скрадливо плутався у людей під ногами, і мій знайомий перечепився об нього. Пес без гавкоту відскочив набік, а мій супутник, злегка підвищивши голос, сказав з протяглим сміхом: «Погляньте на це жалюгідне створіння». І відразу потік людей роз'єднав нас. Я на мить прихилився спиною до стіни, а мій супутник пішов собі. Джим різко обернувся, зробив крок уперед і заступив мені дорогу. Ми стояли віч-навіч. Він дивився на мене з упертим і рішучим виглядом. Я почував себе так, наче мене посеред лісу захопили розбійники. Веранда на той час уже спорожніла. В залі суду гамір ущух. Скрізь запанувала глибока тиша. І тільки здалеку долинав скрушний східний голос. Жовтий пес сів і заходився ловити бліх. «Ви мені щось сказали?» – спитав Джим тихо, нахиляючись уперед, ніби готуючись до нападу. Я миттю відповів: «Ні». Щось у його тихому голосі насторожило мене. Я пильнував за ним. Це нагадувало зустріч у лісі, тільки з непевним кінцем, бо він не затихав ані на мій гаманець, ані на моє життя. «Ви кажете ні», – мовив він похмуро. «А про те я чув». «Це непорозуміння», – заперечив я, розгубившись і невідривно дивлячись на нього. Я бачив, як потемнішало його обличчя,
немов небо перед грозою. Тіні непомітно набігали на нього і таємниче гусли перед близькою бурею. Наскільки мені пригадується, жодного слова у вашій присутності я не сказав, цілком щиро запевнив я. Безглузда сутичка починала мене дратувати. Тепер я розумію, що він мало не накинувся на мене з кулаками. Він не загрожував мені по-справжньому. Навпаки, він був навдивовижу пасивний, розумієте? Проте готовий до нападу. І хоча не якийсь там велетень, він, здавалося, легко міг пробити стіну. Аж ось Джим глибоко замислився і наче почав вагатися. Десь найпевніш це було викликане моїм щиросердним тоном і поведінкою. Ми дивилися один одному в очі. В залі суду слухалася справа про побиття лихваря. Я розібрав слова «буйвіл», «дрючок», «страшенно наполоханий». «Чому ви цілий ранок видивлялися на мене?» – нарешті вимовив Джин. «А ви сподівалися, що всі сидітимуть з опущеними очима, щоб не вразити вас?» Я не збирався сумирно сприймати його нападки. Він підвів очі і утопив їх мені в обличчя. «Ні, це природно», – сказав він. «Я витримую все до кінця. Тільки…» – він заговорив швидше. «Я нікому не дозволю ображати себе поза стінами суду. З вами був якийсь добродій. Ви говорили з ним? О, я знаю. Ви говорили з ним, але так, щоб я чув». Я запевняв його, що він помиляється. Не знаю, як могло статися таке непорозуміння. «Ви думали, я побоюся захистити себе», – сказав він з легкою гіркотою. Я з цікавістю відзначав найменші відтінки його поведінки, про те, як і досі нічого не розумів. Щось у його словах, може, просто інтонація, змусило мене поставитися до нього поблажливо. Несподівана перетичина більше не дратувала мене. Він помилявся, сталося непорозуміння. Інтуїція підказувала мені, що помилка була сміховинна і прикра. Я прагнув якомога пристойніше завершити цю сцену, як завжди воліє людина обірвати непрохане і неприємне зізнання. Найкумедніше те, що я відчував внутрішню тривогу на думку про можливу ганебну бійку, яка зробить мене смішним. Я не жадав слави на 3 дні, як людина, котра дістала синець під оком від штурмана Спатни. Він же, здається, не замислювався над своїми вчинками і в кожному разі знайшов би цілковите виправдання у власних очах. Попри весь його спокій, навіть сказати б апатію, кожен помітив би, наскільки він розгніваний. Мені хотілося його заспокоїти, коли б я тільки знав, як це зробити. Але я не знав. То була темрява без єдиного просвітку. Ми дивились один на одного мовчки. Секунд 15 він чатував, тоді ступнув ближче, а я наготувався відбити удар, хоча, по-моєму, жоден м'яз у мене не ворухнувся. «Сказав би я вам, що я про вас думаю, ви...» «Стривайте», – вигукнув я. Він на секунду замовк. «Перш ніж це сказати, – швидко провадив я, – будьте ласкаві, поясніть мені, що я такого сказав або зробив». Запала мовчанка. Він дивився на мене обурено, а я щосили напружував пам'ять. Мені заважав голос із зали суду, що багатослівно спростовував якісь звинувачення. Потім ми заговорили майже одночасно. «Я вам покажу, що це не так», – сказав він тоном, який не відчував нічого доброго. «Я нічого не знаю», – поважно заперечив я ту ж мить. Він намагався спопелити мене зневажливим поглядом. «Тепер, коли ви бачите, що я не боюсь, ви чимдуж викручуєтеся», – сказав він. «Ну так хто ж тут жалюгідне створіння?» І тільки зараз до мене дійшло. Він розглядав моє обличчя, ніби вишукуючи місце, куди затопити кулаком. «Я нікому не дозволю», – забуркотів він загрозливо. «Дали б, це було жахливе непорозуміння. Годі передати, як я був вражений. Мабуть, мені не вдалося приховати своїх почуттів, бо вираз його обличчя трохи змінився». «Боже мій», – захвилювався я, –
Але ж ви не думаєте, що я... Я певен, що добре почув, наполягав він, і вперше від початку цієї прикрої сцени підніс голос. Потім з відтінком презирства додав. Отже, це були не ви? Гаразд. Я розшукаю того, другого. Не робіть дурниць, сердито вигукнув я. Це було зовсім не те. Я чув, повторив він із сумовитою наполегливістю. Хтось, може, і посміється з такої затятості. Я не сміявся. Зроду не зустрічав я людини, що розкрила б себе так немилосердно, піддавшись природній спонуці. Одне однісіньке слово зірвало з нього стриманість. Ту стриманість, яка для нашої душі необхідніша, ніж одяг для тіла. «Не дурійте», – повторив я. «Але той, другий, це сказав, ви ж не заперечуєте?» – відкарбував він і вп'явся у мене очима. «Ні, не заперечую», – мовив я, витримуючи його погляд. Він опустив очі і глянув туди, куди я показував йому пальцем. Спершу він не второпав, потім збентежився, наче собака був страховиськом. А він уперше побачив собаку. «Ніхто й не думав ображати вас», – сказав я. Він дивився на бідолашне створіння, яке сиділо, насторочивши вуха. Пес повернув гостру морду до дверей і раптом, немов автомат, клацнув зубами на муху, що летіла мимо. Я глянув на Джима. Рум'янець на його засмаглих ніжних щоках погустішав, залив шию і чоло по саме кучеряве волосся. Ясні блакитні очі потемнішали. Губи трохи відкопилились і затремтіли. Від такого глибокого приниження, а може від розчарування, Джим не здатен був витиснути з себе ані слова. Ану ж, він хотів цієї бійки, жадав з її допомогою полегшити біль. Хто знає, якого заспокоєння чекав він оцієї сутички. Він був щирий перед собою, а його щаслива зоря глузливо відвернулась. Джим застогнав, ніби від удару по голові. Це було дуже сумно. Я наздогнав його далеко за брамою. Мені навіть довелося злегка підбігти. І коли я, захекавшись, порівнявся з ним та заговорив про втечу, він випалив «Ніколи», відразу випустивши колючки. «Ні від кого. Ні від кого в світі», вперто повторював він. Джим дивився на мене спокійно, а я відшукував слова. Однак у тій хвилі нічого не міг придумати, і він рушив уперед. Я пішов слідом і поквапливо забалакав про те, що мені б не хотілося лишати його під хибним враженням «мого», я затнувся. Безглуздість цієї фрази вразила мене самого. Я ніяк не міг закінчити її. Проте сила речення – не в його завершеності чи логічності побудови. Моє дурнувате белькотання, здається, сподобалося йому. Він заговорив із щемним спокоєм, що свідчив про величезне самовладання або ж про чудову настроєву гнучкість. Річ очевидна, я помилився. Мене це здивувало. Він говорив так, буцімто йшлося про якусь неістотну дрібницю. «Пробачте мені, будь ласка». Вів він далі і замислено додав, «Усі ці люди, котрі витріщилися на мене в суді, здавалися мені такими дурними, що могло бути і так, як я думав. Я зацікавлено подивився на нього і зустрів його погляд, непроникний і нітрохи не збентежений. «З такими речами я не можу миритися», – сказав він просто. «В суді все інакше, там мені доводиться все терпіти, і я терплю». «Не криюсь. Я не розумів його». Зміни його настрою скидалися на спалахи світла в густому тумані, яскраві й невловні. Ми попрощалися пізно ввечері. Я спинився на кілька днів у готелі «Малабар», і на моє запрошення ми з ним там пообідали. Розділ сьомий. Пополудні поштове судно далекого плавання прибуло в порт. І велику їдальню готелю заповнили люди з квитками для навколосвітньої подорожі, ціною в 100 фунтів у кишенях. Траплялися тут подружжя, знудьговані одне одним за час подорожі.
Були більші, менші компанії, зустрічалися і самотні подорожні, що поважно обідали або галасливо бенкетували. Проте всі ці люди думали, розмовляли, жартували точнісінько так, як звикли у себе вдома. А до нових вражень вони були нечутливіші, ніж їхні валізи на горі. Темнолиці служники безшумно сновигали по відполірованій підлозі, час від часу долинав дівочий сміх, наївний і пустий, як сама дівчина, або коли на мить вщухав брязкіт посуду, чулися слова, повільно і манірно вимовлені дотепником, що описував співтрапезникам останній кумедний скандал на борту. Дві старі дівки-мандрівниці в ультрамодних сукнях кисло переглядали меню і стиха перемовлялися, ворушачи бляклими губами. Ексцентричні, з дерев'яними обличчями, вони скидалися на двох заможних опудал. Кілька ковтків вина трохи розкрили душу Джима і розв'язали йому язика. Апетит у нього був чудовий, я це помітив. Здавалося, він поховав у глибинах пам'яті епізод, що започаткував наше знайомство. Наче то було щось таке, про що ніколи більше не зайде мова. Я бачив перед собою блакитні юнацькі очі, могутні плечі, відкрите бронзове чоло з білою смужкою біля коріння кучерявого ясного волосся. Його зовнішність викликала симпатію, чисте обличчя, щирий усміх, юнацька поважність. Він був порядною людиною, одним з нас». Говорив він розважливо, з якоюсь стриманою відвертістю. З тону нашої розмови могло здатися, що ми просторікуємо про знайомих, про футбольний матч, про торішній сніг. Думки мої тонули в морі здогадів, аж ось мені вдалося в тактовній формі сказати, що розслідування для нього, певне, було дуже болісним. Він схопив мене за руку і вп'явся в мене поглядом. «Мабуть, це тяжко», пробурмотів я, збентежений. «Це просто пекло», – глухо вигукнув він. Його рух і слова змусили двох джинджуристих подорожніх за сусіднім столиком відірватися від пудингу. Я підвівся, і ми вийшли на галерею, де нас чекали кава і сигари. На маленьких восьмикутних столиках горіли свічки під скляними ковпаками. Навколо стояли зручні плетені стільці – столики відокремлювалися один від одного рослинами з шорстким листям. Між колонами, на які падав червонястий відблиск світла з високих вікон, спустилась мерехтлива й похмура ніч. Вогні кораблів миготіли вдалині, немов тремтливі зірки, а пагорби за рейдом скидалися на темні застиглі грозові хмари. «Я не міг утекти», – почав Джим. «Шкіпер утік». Та Бог з ним. А я не міг і не хотів. Всі вони якось викрутились, але таке не для мене. Я слухав з напруженою увагою, не наважуючись поворухнутись. Він був певний себе і водночас стриманий. Найперше, наче призначаючись у своєму безсиллі перескочити 20-футовий мур, він виголосив, що тепер ніколи не зможе повернутися додому. Я згадав слова Брайерлі. «Цей старий пастор в Есексі обожнює свого сина-моряка». Чи знав Джим про те, що був батьковим улюбленцем? Тон, яким він говорить про свого тата, викликав у уяві образ доброго сільського пастора, найпрекраснішого серед людей. «Тепер тато вже все знає з місцевих газет», – сказав Джим. «Я ніколи не зможу зустрітися з бідолашним старим». Я не наважувався звести очей, а він додав: «Я ніколи не зможу пояснити, тато не зрозумів би». Тоді я глянув на нього. Юнак курив у задумі, потім стрепенувся і знову заговорив.
Спершу він висловив бажання, щоб я не плутав його зі співучасниками в злочині. Він не був одним з них. Він зовсім таки інший. Я не заперечував. Я не знав, що за гру він веде, якщо взагалі він вів якусь гру. Я мовчав, а Джим розмірковував, що йому краще робити, коли скінчиться це безглузде розслідування. Очевидно, він поділяв зневажливу думку Брайерлі про цю процедуру, продиктовану законом. Він не знав, куди подітись, і сказав про це, скорше розмірковуючи вголос, аніж радячись зі мною. Свідоцтво відберуть. Кар'єрі – край. Немає грошей, щоб виїхати. Ніякого місця не передбачається. На батьківщині, мабуть, щось би знайшов. Одне слово – слід звернутися за підтримкою до рідних. А він цього не зробить. Нічого не лишається, як найнятися простим матросом. Може, йому пощастило б дістати місце старшини стернового на якомусь судні? Він може бути стерновим. «Гадаєте, змогли б?» – спитав я. Джим підхопився і, приступивши до кам'яної балюстради, втопив очі в ніч. За хвилю повернувся і завмер, височіючи над моїм стільцем. Його юнацьке обличчя й досі притьмарював біль від погамованого спалаху почуття. Він чудово розумів, що я... Я перепинив його і палко заперечив, що мені ця помилка зовсім не видалася смішною. Джим сів і, поволі ковтаючи каву, спорожнив маленьку чашечку до останньої краплі. «Але це не означає, що я визнаю себе таким», – чітко вимовив він. «Справді?» – «А вже ж», – підтвердив він рішуче. «А ви знаєте, як би вчинили на моєму місці? Знаєте? А проте ви не вважаєте себе... «Не вважаєте себе боягузом?» І глянув на мене запитливо. Очевидно, це було запитання цілком щиро. А втім, відповіді він не чекав. Перш ніж я отямився, Джим знову заговорив, дивлячись прямо перед себе, ніби читаючи щось написане в нічній темряві. «Вся річ у тім, щоб бути напоготові. А я не був готовий. Тоді. Не хочу виправдовуватись, але мені хотілося б пояснити. Хотілося б, щоб хто-небудь зрозумів, бодай одна душа. Ви. Чому б не ви?» Джим почав свою розповідь досить спокійно. На борту судна компанії «Дейл Лайн», яке підібрало цих чотирьох, що пливли в шлюпці, освітлені слабкими променями призахідного сонця, команда відразу ж почала дивитися на них скоса. Огрядний шкіпер розповів якусь історію, решта мовчали, і по перервах його версію прийняли. Не випадає допитувати бідолашних потерпілих, яких вам пощастило врятувати, коли не від мученицької смерті, то принаймні від лютих страждань. Згодом, коли був час усе обміркувати, офіцерам Езонделя спало на думку, що в цій історії є дещо підозріле. Проте сумнівів своїх вони, звісно, вголос не висловили. Вони врятували капітана, штурмана і двох механіків із затонулого судна Патна. І цього, власне, було досить. Я не спитав Джима, як він почувався ті 10 днів на борту Езонделя. Чи він відчув, що втрачає ґрунт під ногами? Хотів би я знати. Він прожив на березі цілих 2 тижні в будинку моряка. На той час там мешкало ще 6 чи 7 чоловік, і до мене дійшли деякі чутки про нього. Всі ці дні Джим проводив на веранді в шезлонгу, покидаючи свою схованку тільки в обідню пору або ж пізно вночі, коли блукав самотиною по набережжі, відірваний од усіх, нерішучий та мовчазний. «По-моєму, за весь той час я ні до кого не звався словом», – мовив він, – «і мені стало його шкода».
Одразу ж він додав: «Один із тих хлопців, напевне, бовхнув би щось, і я не стримався б, а сварки мені не хотілося б. Я був надто мені бракувало сил». «Отже, та перетинка в трюмі таки витримала», – сказав я. «Так», – пробормотів він, – «витримала. Проте я відчував, як вона випинається під моєю рукою. Неймовірно, як іноді старе залізо може витримати такі навантаження», – сказав я. Відхилившись на спинку стільця, витягнувши затерпілі ноги і звісивши руки, він ледь хитнув головою. «Годі собі уявити сумніше видовище». Зненацька Джим підвів голову і випростався. «Ох, яку можливість втрачено! Боже праведний! Яку можливість втрачено!» Випалив він, і останнє слово нагадувало болісний зойк. Джим знову змовк, заціпенів, віддалився, палко прагнучи повернути ту втрачену можливість. На мить його ніздрі роздулися, ніби він вдихав п'янкий дух втраченої можливості. Так, цей хлопець мав багато уяву. Він був здатний і на самопожертву, і на самозречення. В кого очах, втуплених у ніч, я бачив усе його єство, що навально порвалося вперед, у казкове царство відчайдушного героїзму. Зараз Джим був далеко від мене, хоч я сидів за яких 3 фути. З кожною миттю він дедалі глибше поринав у химерний світ нездійснених романтичних подвігів. Нарешті він пробився аж до самого серця того світу. На обличчі в нього з'явився дивний вираз блаженства. Очі зблиснули в світлі свічки. Він усміхнувся. Пробився аж до самого серця того світу. До самого серця. То був усміх натхнення. «Ми з вами, друзі мої, ніколи не зможемо так усміхатись». Я повернув його на землю. «Шкода, що ви не могли знати наперед», – сказав я зумисне, щоб підштрикнути його. Проте підступна стріла схибила, упала до його ніг, а він і не збирався піднімати її, можливо, навіть і не помітив її. Він відказав: «До дідька, кажу вам, вона випиналася. Шматок іржі завбільшки з долоню впав з перетинки». Джим провів рукою по чолу. Перетинка тремтіла і здригалась, немов жива. «І тоді вам стало зле?» – кинув я у мимохідь. «Невже ви гадаєте, – сказав він, – що я думав про себе, коли за моєю спиною на прові судна міцно спало 160 душ, а на кормі ще більше, а на горішній палубі спало спокійно, людей було втричі більше, ніж могло поміститися на шлюпках. Я перечував, що залізна перетинка не витримає, і потік води залє їх сонних. Що я міг вдіяти? Що?» Я легко уявив Джима в тому моторошному глухому місці, коли світло ліхтаря осявало невелику частину перетинки, що витримувала натиск цілого океану, і чулося дихання сонних, беззахисних людей. Ось він дивиться на залізну стінку, іржа, що відпадає цілими шматками, лякає його. Перечуття близької загибелі гнітить душу. Гадаю, це було в той час, коли шкіпер вдруге послав його на прову. Джим сказав мені, що його першим відрухом було закричати, після чого всі ці люди у жахові попрокидалися б зі сну, та його огорнуло таке нездоланне відчуття власної безпорадності, аж він онімів. Геть пересохло в горлі, так визначив Джим свій стан. Нечутно вибрався він на палубу через перший люк. Вінзель ненароком черкнув його по обличчю, і від легкого доторку чаймовини він мало не полетів з трапа. Коліна в нього сильно дрижали, коли він стояв
на фордеку і розглядав сонних. На той час машини спинили і почали випускати пару. Від її глухого стугону ніч вібрувала, немов басова струна. Все судно тремтіло. То тут, то там підводилася з рогожі голова. Джим невиразно бачив, як людина сідала, якусь мить сонно дослухалася, тоді знову вмощувалась посеред хвилястих нагромаджень скринь, парових лебідок, вентиляторів. Джим усвідомлював, що цей люд навряд чи зрозуміє значення дивного шуму. Залізний корабель, пасажири з білими обличчями, предмети, звуки – все на борту видавалося цій темній, побожній юрмі незвичним і так само надійним, як і незбагненним. Не забувайте, він вірив, як і кожен вірив би на його місці, що судно от-от потоне. Горбкувата, поїдена іржею перетинка, яка стримувала натиск океану, кінець кінцем обов'язково впаде, зненацька, немов замінована дамба, і впустить смертодайний потік хвиль. Він стояв нерухомо перед людськими тілами, що лежали покотом, приречений, свідомий своєї долі, задивлений на мовчазну групу мертвих. Вони вже були мертві. Ніщо не могло врятувати їх. Шлюпок, мабуть, вистачило б наполовину з них. Але бракувало часу. Часу. Так, часу. Здавалося, не варто було й пробувати розімкнути уста, ворухнути рукою або ногою. Перш ніж він встигне вигукнути три слова чи стулити три кроки, він уже борсатиметься в морі, жахливо спіненому від безнадійних зусиль людських істот, неспокійному від розпачливих вигуків про допомогу. Допомоги чекати марно. Джим чудово уявляв собі, що саме станеться. Він пережив це, застиглий нерухомо з ліхтарем у руці біля люка, пережив усе до найменших, наймоторошніших подробиць. Певно, він пережив усе те ще раз, коли розповідав мені речі, про які не міг говорити в суді. Я бачив ясно, що я в безвиході. Здавалося, життя покинуло мене. Я подумав, що нічогісінько не зміниться, коли я просто стоятиму собі і чекатиму. Я й гадки не мав, що попереду ще багато секунд. Зненацька пара перестала виходити. Шум доводив до шалу. Раптова ж гнітюча тиша була просто нестерпна. Думав, що задихнуся ще раніше, ніж потону. Він нахилився до мене через маленький столик, а я намагався уникнути його погляду. «Гадаєте, я боявся смерті?» – спитав він тихо, але твердо. І вдарив долоною по столу так, що чашки від кави затанцювали. «Слово честі! Я не боявся! Ні!» Він випростався і схрестив руки. Підборіддя його опустилося на груди. Крізь високі вікна до нас невиразно долинав брязкіт посуду. Почулися гучні голоси, і кілька чоловіків у піднесеному настрої вийшло на галерею. Вони обмінювалися жартами, згадуючи каїрських віслюків. Червоновидий мандрівець з пихатою міною кепкував з базарних закупок блідого нервового юнака, що йшов поруч, тихо ступаючи своїми цибатими ногами. «Ні, серйозно, по-вашому». «Мене пограбували?» – поважно допитувався молодик. Компанія подалася далі і почала розсідатися за столиками. Спалахували сірники, на мить освітлюючи байдужі обличчя і матову білину сорочок. Гомін розмови, пожвавленої випивкою, видавався мені безглуздим і неймовірно далеким. Кілька чоловік з команди спало на покришці першого люка, зовсім близько від мене, знову почав Джим.
На цьому судні на вахті стояли калаші, вся команда спала цілу ніч і будили тільки тих, хто заступав вартових. Джимові кортіло схопити і труснути за плече найближчого матроса-індійця, але він цього не зробив. Щось утримало його. Він не боявся, ні, просто не зміг, та й годі. Смерть його не лякала, але він боявся паніки на борту. В його уяві поставали жахливі картини, переполох, страхітлива товчія, жалісні зойки, потопаючі шлюпки, найстрашніші подробиці катастрофи на морі, про які йому доводилося чути. Мабуть, Джим міг би змиритися зі смертю, проте хотів би вмерти спокійно, без несамовитих сцен у тихому трансі. Не так рідко зустрічаємо ми готовність до смерті, і тільки в поодиноких випадках душа людська, закута в сталевий непроникний панцир рішучості, здатна вести безнадійну боротьбу до останнього, в міру того, як тане надія, прагнення спокою, звичайно, зростає і кінець кінцем перемагає навіть жадобу життя. Хто з нас не спостерігав цього, або ж хоч почасти, не пережив такого почуття сам, неймовірну спустошеність, втому від марних зусиль, прагнення спокою. Ті, хто змагається зі стихійними силами, добре це знають. Люди, що зазнали корабельної аварії, мандрівники, заблукані пустелі, ті, хто воює зі стихійним лихом або ж із тупою брутальністю натовпу. Розділ 8. Скільки Джим простовбичив біля люка, кожної миті очікуючи, що палуба опуститься під ногами, і потік води вдарить йому в спину. Хвилини зо дві. Двоє невидимих чоловіків почали перемовлятися сонними голосами, звідки здолинуло човгання ніг. А над цими слабкими звуками висіла жахлива тиша, що передує катастрофі. Болісне затища вмить перед ударом. І тут йому сяйнуло, що, може, він встигне добігти до линвових талрепів і перерізати їх, щоб урятувати шлюпки. На патні був довгий місток, і всі шлюпки містилися на горі, 4 з одного боку і 3 з другого, найменші на лівому облавку, навпроти штурвала. Джим знав свій обов'язок. Наважуся твердити, що в цьому розумінні він був добрий штурман. «Я завжди вважав, що треба бути готовим до найгіршого», – пояснив він, неспокійно дивлячись мені в обличчя. Я хитнув головою, схвалюючи цю розумну засаду, і відвів погляд від людини, в якій добачав невловну щербинку. Джим, заточуючись, побіг. Йому доводилось переступати через ноги тих, що спали, пильнувати, щоб не наступити комусь на голову. Враз хтось схопив його за куртку, почувся змучений голос. Світло ліхтаря впало на темне обличчя. Джим достатньо вивчив мову, аби зрозуміти слово «вода». Слово це повторювалось кілька разів настійливо, благально, розпачливо. Він рвонувся, щоб вивільнитися, і відчув, як чиясь рука схопила його за ногу. «Сердега, вчепився за мене, ніби потопаючий», – сказав Джим. «Вода, вода!» «Яку воду?» – він мав на увазі. «Якомога спокійніше, я наказав відпустити мене. Час підганяв, почали прокидатись інші. Мені потрібно було перерізати линвий шлюпок. Я відчував, що зараз він закричить. Це могло викликати паніку. Я розмахнувся і вдарив його ліхтарем по обличчю. Скло задзвеніло, світло погасло. Але він випустив мене, і я побіг до шлюпок. Він стрибнув на мене ззаду. Ніяк не вгавав, усе намагався кричати. Я мало не задушив його, перш ніж збагнув, чого він хоче. Він просив води. З ним був хлопець, його син. Хлопчина захворів і просив пити. Батько, побачивши мене, благав дати трохи води. Оце й усе. Ми були під містком у суцільній темряві. Я метнувся в свою каюту, схопив пляшку з водою і тицнув йому в руки. І тоді й сам відчув сильну спрагу.
Джим сперся на лікоть і затулив долонею очі. У мене мороз пройшов по спині. Щось химерне було в усій цій історії. Пальці його, що прикривали очі, злегка тремтіли. Він порушив коротку мовчанку. Таке з людиною трапляється лише раз у житті. Ет пусте.